Сергій в момент вибуху перебував у палаті однієї з міських лікарень. Говорить, пощастило, що ніхто не травмувався. Перший вистрел, коли вийшов, я став з кроваті, одразу заглянув, говорю, горіть це там сторожка, а кажеться, там дві машини попало. Повдівало там стекло з тої сторони, з цієї сторони. З тої сторони теж дерево несло. Охранник постраждав, в ногу попало. Дві машини рядом з охранником за забором горіло. Один із ракетних ударів припав на будівлю школи. На території пошкоджено дитячий майданчик, вибиті вікна тощо. Школа, біля якої ми з вами стоїмо, знищили повністю один з корпусів. До речі, в цьому корпусі знаходились два музеї – Великої Вітчизняної війни, а також війни в Афганістані. Загалом по місту зафіксовано 24 влучання ракет та снарядів від реактивної системи залпового вогню. Ніна Булах, Олександр Гордієнко, Єлизавета Кротик. Єдині новини на Суспільному. Миколаїв.